13 лютого у календарях сьогодні згадуємо святих чудотворців і безсрібників Кира та Йоанна. У часи переслідування християн за Діоклетіана в Олександрії жив благочестивий і учений лікар на ім'я Кир, який не те, що не брав від хворих жодної платні, а ще й приводив їх до пізнання Ісуса Христа і навертав багатьох поган. Довідався про це мучитель і наказав його ув'язнити. Та святий Кир за наказом Божим сховався в Аравії. Там він прийняв монаше життя і продовжував лікувати хворих. Однак не людськими ліками, а самою лише молитвою, бо Бог дав йому силу чудесного зцілення. Дізнався про це один воїн на ім'я Йоанн і, чуючи про це, пристав до Кира і разом з ним навертав поган і прислуговував хворим. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як приклад однієї святої людини може підтримати на духу іншу людину, яка, дивлячись у приклад святого, перемінює своє життя і служить іншій людині. Пам'ятаємо і сьогодні, дивлячись в приклад Кира та Йоанна, що і за нашим життям хтось спостерігає, який приклад ми подаємо нашим ближнім.